запрошую до слова голову управління Асоціації органів ОТГ Прикарпаття, Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття, Довірака Ігора Васильовича. Шановний пане голово, шановний Ігор Васильовичу, шановні колеги, панове голови, представники обласної державної адміністрації, обласної ради, виконавчого комітету Долинської ради і всі запрошені. От мені подумалось, що 4 роки тому назад ми створили Агенцію розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття. А давайте проаналізуємо, добре це чи є погано. Ми маємо асоціацію міст, і ми абсолютно не є конкурентними до асоціації міст навпаки. Ми маємо разом спільними зусиллями наголошувати про ті буденні проблеми, які зустрічаються ми, як голови територіальних громад, як наші громади. Я вчора мав вечором розмову з своїм колегою з Рівненської області, і я вам хочу сказати, що чи в інших областях я так само маю на той момент якісь зв'язки. Вони до мене телефонують, питають, як у нас справи. І враховуючи те, що агенцію об'єднує зараз уже 50 членів, я рахую, що ми є вагомим голосом і допомагаємо виконавчій гілці влади все ж таки дослухатись до тих проблем, які ми піднімаємо. І те, що я сказав в Рівненській області, вони мають певні виклики, я кажу, ну то давайте, ви, можливо, збираєтесь на своїх спільних засіданнях, піднімайте ці питання, запрошуйте органи влади, і нехай дослухаються, і на що я не відповів ніякої відповіді. Я сьогодні точно знаю, що сьогодні буде презентовано нашим колегою, бувшим колегою, а зараз представником обласної державної адміністрації, офіс децентралізації, інші такі моменти. Я точно розумію, що ми маємо в майбутньому році перед нами поставити ряд завдань. Ми мали виклики, які я вважаю основними в минулому, в 2021 році, це непрогнозоване зростання енергоносіїв. Ви пригадуєте, як ми хвилювалися, яке йшло зростання газу, а зараз іде зростання світла. І враховуючи те, що ми здобули якісь певні, я би сказав, спільні перемоги, я думаю, що зараз ми обміняємося думками. І ще раз хочу завірити вас і десь попросити. Все ж таки дуже добре, що нас об'єднують такі спільні конференції, спільні думки, і нам треба разом обговорювати це, тому що разом ми є сили. Слава Україні!